В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працює Марина Скаженник, і сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Вибори президента ліцею Київського міжнародного університету. Навчально-науковий медичний інститут Київського міжнародного університету. Рубрика «Цікаво знати». Цей день в історії. Цього тижня ліцеїсти Київського міжнародного університету обирали президента. Про те, як це відбувалося, у нашому сюжеті. Ліцей Київського міжнародного університету – це сучасний спеціалізований заклад освіти, який згуртовує дітей, розвиває і вдосконалює здібності, обдарування, творчі нахили та виховує лідерів. Одним з етапів такого виховання є учнівське самоврядування та вибори його голови. 18 листопада в ліцеї відбулися чергові вибори голови учнівського самоврядування. Ми вчимо наших ліцеїстів не сидіти, не чекати, що хтось прийде, покращить їх життя, зробить все за них. Ми їх вчимо самим шукати, що зробити, і щоб стати справжніми господарями свого життя. Явка цьогоріч була рекордно високою. За даними лічильної комісії, у голосуванні прийняли участь 276 ліцеїстів, або майже 86% учнів. Почуття, звісно, нові та цікаве. Бути головою – це нести відповідальність за кожний крок. І ніяк не бути байдики, як дехто вважає. Вітаємо Ярослава Боброва, переможця виборчих перегонів, голови учнівського самоврядування. Та бажаємо плідної творчої праці на розвиток учнівського самоврядування ліцею КМУ. Якщо ви мрієте про професію лікаря, то наступний сюжет спеціально для вас. Увага на екран! Основна мета діяльності навчально-наукового медичного інституту Київського міжнародного університету – це підготовка висококваліфікованих фахівців для системи охорони здоров'я України і зарубіжжя, надання високотехнологічної, наукоємної медичної допомоги і розроблення нових діагностичних і лікувальних технологій для потреб української системи охорони здоров'я. Медичний інститут має власне приміщення, обладнане спеціалізованими кабінетами поліклінічного прийому загальної медицини, фізіології та патологічної фізіології, фантомний клас, травматології та ортопедії, отоларингології та офтальмології, лабораторії хімії, анатомії, клінічної анатомії та оперативної хірургії та багато інших. Особливістю підготовки майбутніх фахівців є двомовне навчання – українською та англійською мовами. Навчально-науковий медичний інститут Київського міжнародного університету створений вже досить давно, але набір за спеціальністю медицина і медсестринство у нас був вперше в 18-му році. Ми навчаємо студентів за двома спеціальностями – це медицина і медсестринство. Термін навчання на медсестринстві – 4 роки, і студенти отримують ступень бакалавр медсестринства. А на медицині 6 років, і вони отримують спеціалізацію лікар. Сьогодні наша традиційна рубрика «Цікаво знати» присвячена Чорній п'ятниці. Дивимось! Нині «Чорна п'ятниця» означає сезон розпродажів та покупок. Але від самого початку вона мала зовсім інший сенс. Вираз «Чорна п'ятниця» виник в другій половині 19 століття і не мав нічого спільного з шопінгом. У п'ятницю 24 вересня 1869 року в США стався крах ринку, викликаний падінням цін на золото. Економіка Америки не могла оговтатися від цієї кризи кілька років.
У 50-60-х роках ХХ століття цю назву почали використовувати поліцейські Філадельфії для позначення автомобільних пробок. Щороку в п'ятницю після Дня подяки місто заповнювали бажаючі придбати новорічні подарунки. Вони призводили до заторів на дорогах і натовпів у магазинах, провокуючи невдоволення офіцерів поліції. Період після Дня подяки і до Різдва – найприбутковіший для власників магазинів. Тому ще в 60-х роках бізнесмени задумалися, щоб надати Чорній п'ятниці нового, позитивнішого сенсу. У Філадельфії проводилися рекламні кампанії, які формували позитивний образ цієї події. ЗМІ описували її як найкращий день року для того, аби відправитися за покупками з сім'єю. Сьогодні Чорна п'ятниця вийшла за межі штату Філадельфія. Схожі акції можна зустріти по всьому світу. Проте наймасштабніше ця подія все ще проходить у США. Чорна п'ятниця стала приводом для проведення різноманітних розважальних подій. Наприклад, знаменитого параду Дня подяки в Нью-Йорку. Цей тиждень в історії був багатий на визначні події. Про них докладніше у нашій постійній рубриці «Цей день в історії». Четвертого листопада 2013 року в Києві у зв'язку з відмовою уряду підписати договір про асоціацію з Євросоюзом на Майдані Незалежності відбувся найбільший мітинг опозиції за період президентського правління Віктора Януковича, який зібрав за різними оцінками від 60 до 150 тисяч чоловік. Масові заходи протесту, що охопили Україну від цього дня, призвели до повалення правління президента Януковича і його втечі за межі країни у лютому наступного року. Євромайдан одноголосно прийняв вимогу про відставку уряду Азарова, скасування рішення уряду про відмову від асоціації ЄС, підписання угоди про асоціацію України та Євросоюзу на саміті у Вільнюсі, звільнення з ув'язнення Юлії Тимошенко, а також звернення до країн Заходу із закликом запровадити персональні санкції проти Януковича та представників його влади. Події 30 листопада стали переломними. Силами спецпідрозділу «Беркут» із застосуванням невиправданої фізичної сили влада здійснила спробу розігнати близько 400 протестувальників, які перманентно залишились на ніч на Майдані Незалежності. Не маючи змоги подолати народний протест, 16 січня 2014 року Верховна Рада з порушенням установленої процедури голосування прийняла низку законів, направлених на звуження конституційних прав і свобод громадян. Обурення прийнятими законами призвело до жорсткого протистояння з міліцією та внутрішніми військами. Бійців «Беркута» стали закидати камінням, петардами, коктейлями Молотова. Переламним моментом Євромайдану, який на цей момент вже іменувався революцією, стало 20 лютого, коли Верховна Рада своєю постановою визнала дії силових структур незаконними. За офіційними даними, за час акцій протесту у грудні 2013-го, лютому 2014 року в Києві було вбито, загинуло від тортур і побиття 108 чоловік. Поранено кілька тисяч і кілька десятків вважається зниклими безвісті. Мирні протестувальники Євромайдану, що загинули під час акцій протесту, отримали назву «Небесна сотня». Перші церемонії прощання з ними відбулись на Майдані 21 лютого і проходили за присутності кількох десятків тисяч людей під жалобну пісню «Гей пливе кача». 24 лютого 2014 року проти колишнього президента Віктора Януковича, міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка та ряду посадових осіб порушено кримінальні справи за масові вбивства мирних громадян і їх оголошено в розшук.
26 листопада 1922 року британські археологи Лорд Карнарвон і Говард Картер стали першими за останні 3000 років людьми, що увійшли в усипальницю єгипетського фараона Тутанхамона. Те, що вони там знайшли, було згодом назване найбільшою археологічною знахідкою всіх часів. Тутанхамон зійшов на трон 1333 року до нашої ери, коли ще був зовсім дитиною, і помер через 10 років у 18-річному віці, не зробивши ніякого суттєвого внеску в історію Єгипту. У 13 столітті до нашої ери Тутанхамона і решту фараонів з династії Амарна піддали публічному засудженню, а більшість документів про їхню діяльність знищені. У 12 столітті до нашої ери на місці поховання Тутанхамона було зведено склеп Рамзеса VI, що ще більше ускладнило пошуки майбутніх археологів. Говард Картер займався археологією 17 років. Картер разом з американцем Теодором Девісом виявили цілу низку усипальниць фараонів Нового царства, зокрема, саркофаг з мумією Ехнатона. 4 листопада 1922 року внизу довгих сходів однією з віток лабіринту усипальниці Рамзеса VI він виявив герметично закриті двері, що за всіма ознаками вели до древнього поховання і ніким не були розграбовані. Карнарвон разом з Картером розібрали цегляний вхід і увійшли в кімнату, в якій були помічені сліди грабіжників. Але 26 листопада був знайдений ще один хід. У чотирикімнатній усипальниці були знайдені тисячі унікальних предметів старовини. Найціннішим з котрих виявився кам'яний саркофаг, в котрому містилися три вкладені одна в одну труни. В найменшій з котрих, зробленій з чистого золота, знаходилась мумія 18-літнього фараона Тутанхамона. Сьогодні більшість із цих знахідок зберігаються в Каїрському музеї. Листопада 1095 року на соборі у французькому Клермоні папа Римський Урбан II, відгукуючись на прохання візантійського імператора Олексія I Комняна, закликав до хрестового походу проти сельджуків, які захопили святу землю і шляхи паломництва, що пролягають в Малій Азії. Свій виступ папа завершив словами: «Всім, що йдуть туди, в разі їх смерті буде відпущення гріхів. Земля та тече молоком і медом, хто жив тут у прикрій бідності, там стане багатим». Слова папи, якщо вірити Роберту Реймському, автору Єрусалимської історії 1600 року, присутні клірики і миряни, переважно французькі, зустріли вигуком «Цього хоче Бог», що згодом став бойовим девізом учасників першого хрестового походу. Хрестовий похід очолив Готфрід Бульонський. Попри епідемію тифу, що забрала життя кількох тисяч хрестоносців, 15 липня 1099 року вони штурмом взяли Єрусалим, де вчинили жорстоку розправу над юдеями та мусульманами, вирізавши майже 40 тисяч осіб і розграбувавши місто. Через тиждень Готфрід Бульонський прийняв титул захисника гробу Господнього і був проголошений правителем новоствореного Єрусалимського королівства, влада якого згодом поширилася практично на всю Палестину. Однак закріпитись надовго на Близькому Сході християнам не вдалося. Вже 1146 року було втрачено Едесу, що стало приводом до другого хрестового походу. 1197 року Єрусалим, на відвоювання якого було споряджено Третій хрестовий похід. На сьогодні це все. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за поштовою адресою, яку ви бачите на екрані. Або телефонуйте 594 03 04.
Код Києва 044. Адреса університету – місто Київ, вулиця Львівська, 49. До нових зустрічей в ефірі!